під стінами будівлі та під час реєстрації купа людей із символікою однієї з громадських організацій міста, яка тісно пов'язана з місцевим політиком. Під цими ж прапорами вони рушають до зали на громадські слухання. Як общественность попросили прийти з Зіра Краснова. А чому з флагом, якщо ви від імені общественности? Попросили підтримати. Рішення громадських слухань для депутатів носять рекомендаційний характер, тобто це зафіксована думка мешканців міста. Мінімум необхідних присутніх, тобто кворум, це 250 людей. Однак залу чомусь підібрали не за розміром. Зібралися слухати громадськість міста майже мільйонника, а сидячих місць усього 200. Тож було трохи затісно та душно. Якщо ви поймете перевозчиків їхні біди, будемо тоді повищати. Не поймете, значить будемо думати, як виходити з цієї ситуації. Позиція перевізників твердих побутових відходів проста. Вони працюють справно, добре виконують обов'язки, а от вивозити сміття стало значно дорожче. За ці роки виросло багато составляючих цього тарифу. Це увеличилась мінімальна заробітна плата, виросли енергоносителі, увеличилась стоїмость горюче-смазочних матеріалів. І так далі. Іноді між учасниками спалахували суперечки, звинувачували один одного в заангажованості. Зі слів учасників слухань, одна група людей начебто організована політиком, а інші – працівники компанії перевізників. Думки були різні. Бензин не подорожав, а ви хочете повисити тарифи і говорите, войдите в наше положення. Чому ви не входите в наше положення? Нам нечим платити вам повищені тарифи. Щодо результатів слухань, то і тут думки розділилися. Так, у Дніпрокомунтранці вважають, що не було кворуму, тож ні про які рішення мови бути не може. А у міськраді думають інакше. Мовляв, коли проплачені учасники пішли, усі рішення були прийняті. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.